Грудневе замитіль скувало на дорогах області вантажівки. Не всім водіям вдалося подолати складні відрізки шляхів, де є стрімкі підйоми. Місцями фури навіть зносило в кювети, тож витягнути їх вдалося лише спецтехніці ДСНСівців. Так, зокрема, в селі Кам'яна водій вантажівки буквально паралізував рух іншим автомобілям. Не впоравшись з керуванням на переметеній снігом дорозі, транспорт занесло на зустрічну смугу, а задні колеса опинилися в рові. А у звеня Чині рятувальників залучили до буксирування вантажівки, яка не змогла самостійно подолати підйом на засніженій і обледенілій ділянці дороги. Працівники служби надзвичайних ситуацій нагадують учасникам дорожнього руху про дотримання правил, зокрема безпечної дистанції та швидкості.